це один з найкращих будинків бази вчителів, які на її освіти. Були будинки гірші за цей, бо це саме краще. Були з поваленими кришами, з перекошеними дверями, не закривається було, це все було. Зараз ми бачимо по базі, що це відновлено. Люди за власний кошт відновили базу, її сохранили, поставили трансформаторну підстанцію за власний рахунок, туалет, сторожку поставили, кладовку поставили, опори ось поставили, провели нові провода, замінили сіпівські. І багато-багато іншого. До півмільйона гривень вклали люди, обичні люди, члени кооперативу, в цю базу. І з такого, і з гіршого, як я б хотів показати, оце ось такий стан був будинків, як оце ця фанера. В такому занедбаному стані воно було. Це одна кирпічна будівля. І це зараз воно так і є освіти. І от питання. Що освіта за цей рік, за прошлий рік, за ті роки склала в ті будинки, в оце все, щоб його відновити, щоб його зробити нормально. От він ремонтувати нічого. Я так розумію, що якщо нема зарплати достойної вчителям, то де ж тут можна вкладати кошти в ремонт цих будинків? Я думаю, що була б достойна зарплата вчителів, вони могли поїхати туди, коли вони хочуть. В Турцію, в Грецію чи в нашу Буковель. Відпочити там, де вони хочуть. І це найкращий будинок, який є світ. Шановна громада, от перед вами знаходиться отакий стан будинків. Вони побудовані в 60-70-х роках на базі вчителів, з фанери, з тих матеріалів. Оце, кстати, USB, це вже закрили дирку, бо там криша провалена. Оце такі будинки були побудовані в 60-70-х роках, і їхній стан, якщо їх не підтримувати, оце такий до такого він доходить і такий він є. Значить, можете представити, якби члени кооперативу Дніпро-2003 ці будинки не відновлювали на сучасні, не ремонтували, то що було б цією базою, то це було б, всі будинки були б такими, як ви це зараз їх бачите. З проваленими кришинами, з перекошеними вікнами, чорт знає що. Громаду, ось ми знаходимося все біля одного будиночку, по якому видно, в якому стані може будиночки бути, яким вже по 50-60 років. Фанерні, з тих матеріалів радянських зроблені, з кришами воно проваленими, як ми бачимо. Ніхто не прибирає тут ніколи хвою, тому що ніхто не доглядає за будинками, які належать базі вчителів. Вони їм не потрібні. Ось наглядний факт. Один бачили, інший бачили. Я не думаю, що це потрібно директору школи цим займатися. Директор школи хватає своїх справ. Навчальних, школа. А не займатися цим тим, який потрібно знести його з рівня. І на цьому місці за щось вдувати. Шановна громада, ось ми бачимо будинок, так же само дерев'яний, от, а за яким дивляться члени кооперативу. Він пофарбований, криша перекрита, нема там ні листя, нічого, все підтримується в належному порядку. Всередині підтримується порядок і вокруг нього. І заборчики є, і там квіти далі є, і тут
цього. Рідень посаджена. Також ми бачимо будинок, який, ну, в якому живуть члени кооперативу. Теж підтримується. Теж шифер замінений. От. Не в такому стані, як ми бачили, там розрушені. І ось цього будинок, в якому живе аж 4 члени. Кожне вікно – це окремий член кооперативу. Так само і там кілька членів. На один будинок по 3, по 4 члени кооперативу, які мають по кімнатки, по 2. Теж сам він перефарбований. Тут кришу, де впало дерево, це впало дерево, проламало кришу, замінили шифер, встановили каньок. Оці дерева, що всього видно, як вони де падали, їх обрізали. Коли члени кооперативу підтримують, то воно є в належному стані, а не в тому, якому ми бачимо. Тому що дійсно це наша турбаза. Наша турбаза, вона з 87-го року. Тоді, коли ще жили тут вчителі, ми так само приїжджали, були в будиночку, а через деякий час чоловікові Марк Давидович, який уїжджає в Ізраїль на постійне місце проживання, запропонував цей будиночок. Тільки тоді цей будиночок був не цим будиночком, був звичайним навісом, який будували вчителі за свій кошт і з умовою, що вони зможуть проживати тут ціле літо. Вони так само побудували всі будиночки, які були на території цієї турбази. І ось історія. Далі подальша історія буде така. В цьому будиночку, як ви бачите, відбудовано своїми силами, своїми руками, невеликими коштами, звісно. Ми не дуже заможні люди, і тому будували як могли. Але, починаючи з 92-го року, фінансування повністю припиняється на цій турбазі. Ніхто не дає ні копійки. Ми бачимо, як приїздять машини, вивозять звідси ложки, тарілки, ліжка, вивозять плити, газові балони і все, що тут було на цій турбазі. І залишаються лише тільки люди, які будували ці будиночки. І за дозволом начебто могли тут жити. Звичайно, своє майно не хочеться нікому втрачати. І що ж далі? Нікого немає, все приходить в негодність. І в 2003 році було вирішено мешканцями, які тут проживали, що треба створити кооператив, щоб якось хоча б не втратити цю землю, не втратити ці будиночки і підтримувати їх в належному стані. Звичайно, всі будинки були відбудовані, були повністю укладені сюди перевірені дахи, будиночки, бо до того часу вже вони текли, вони вже прийшли в негодність, стіни рушилися. Бо на чому вони побудовані були? Ви пам'ятаєте, сам картон і самі щитові. Далі, після того, як вивезли все з цих будиночків, а ми створили свій кооператив, ми вирішили, що будемо підтримувати в належному стані. І з департаментом освіти, тоді ще з профспілкою освіти, був заключений договір на сумісну діяльність. Ми разом забезпечували відпочинок всім вчителям, вчителі, які хотіли, могли теж приїздити сюди і відпочивати. Ну, а ми належний стан будиночку. Ви бачили сьомий будиночок, який залишився. Ну і ось тут наша кухня. Ніхто сюди не заселився, так вона і стоїть в тому стані. Ви бачили, в якому стані. Також там була і кімната відпочинку, де колись стояв телевізор і могли відпочивати. І ось, після цього, звісно, прийшла в негодність і провідка вся. Треба було побудувати і почистити колодязі, повністю електропровідка, повністю електрощитова, туалети і все інше. Пройшло скільки часу? 30 років. Дійсно, тут, можливо, було якесь забудова якась велася, можливо, незаконна. Можливо, люди хотіли підтримати і трошки покращити умови свого проживання. Але про дійсно захоплення може йти мова зараз, коли нас просто-напросто збираються виселити звідси. І що? Ці будиночки, все, що ми підтримували 30 років, нікому воно не потрібне було. Ці будиночки були спочатку зняті з балансів шкіл, тоді знов якимось чином заднім числом поставлено. І зараз ми маємо все це віддати. Вибачте, я вчитель, я пропрацювала все життя в школі. 36 років. Мене знають. І коли я кажу, що дійсно ці будиночки ми підтримували за свій кошт, своїми силами, і зараз все, що робиться, ми раді приймати вчителів, ми хочемо їх приймати, ми запрошуємо до відпочинку. І навіть громадське наше об'єднання на своїх загальних зборах було вирішено, що ми побудуємо ще 2 будиночки. Але з нами зараз ніхто не хоче йти до спільної мови. Тобто, можливо, тут трошки інші якісь рішення, можливо, інші амбіції.
не знаю, спортсменам чи комусь іншим людям знадобилася ця земля, до певного часу і мої учні, батьки, вчителі, мої колеги приїжджали сюди відпочивати. І ні від кого я не чула ніколи того, що ми хочемо це все забрати і приїхати відпочивати. То, дорогі, про що взагалі йде мова? Ровно 50 років тому назад сюди, на ось цю територію, директорів школ привезли совещання, посадили в автобус, ми сюди приїхали. Значит, здесь был вот этот кусок земли, и вот было вот это вот покрытие только. Был навес, потому что это место было, куда приходили ученики 4-й школы, когда шли в турпоход. И вот, значит, здесь нас зал Горанон пригласил и говорит, вот давайте строить домики. Какие можете... Давайте сконструируйте, и на этих домиках, и в этих домиках будут отдыхать учителя. Ну, сказано, сказано, но денег никаких не выделено. Начинают теребить, почему не построили домик. Ну, начинаем где брать деньги? Просить шефов. А был еще такой момент. К нам приезжали отдыхать дети из Архангельска. И когда их привозили, с вагоном вместе везли стройматериалы. Потому что после отдыха они должны были оставить классы, которые занимали, в нормальном, хорошем состоянии. Вот остатки эти, обрезки, там все было использовано для того, чтобы построить домики. Дальше. Построили, обрадовались. Начали теребить, отдыхайте. Как отдыхать? Вот директора показывайте пример. Вот я беру свою семью, берем керосиновую лампу, керосинку с собой, и вот здесь вот этот домик начинаем отдыхать. С той стороны квакают лягушки, значит, кругом вода. Потом сменяет меня зауч, показываем примеры, второй зауч и так далее. Потом, значит, пришло время, подключили профсоюз. Профсоюз немножко начал действовать. Появилась кухня, появились холодильники, появились плиты, появились лодки. Вот здесь вот появились матрасы, кастрюльки. Дальше. Просили организации, которые нам сделали вот здесь протоку. Вот этого же не было, этой протоки. Тут было болото. Значит, все это, все, что здесь было... Песок был вынесен вот туда, вот за этими домиками начинается намыв. Там было просто болото. Теперь, значит, стал намыв, и мы стали граничить здесь с геодезистами. А здесь к этому времени уже болото засыпали химики, и появились химики. И так наша база обрисовалась. Значит, с этой стороны химики, с этой стороны геодезисты, с этой стал... Проток воды довольно большой, по которому можно плавать, ну и дорога. Это продолжалось, конечно, тянулось какое-то время. Вот, отдыхали люди, брали путевки, но все, как говорится, со временем ветшает. Я не знаю, конечно, причины, потому что не вникали к этому времени, я уже работала в аспектуре Горано. Но почему-то базу передали от профсоюза, она отошла. И базой стал заниматься, Горано стало заниматься полностью. Вот. Стали осваивать вот эту территорию, которая намывом была. Кстати, долго она считалась, что ее вообще нету. Нам даже когда-то в горком партии вызывали, райком партии вызывали, что вы заняли целинные залежные земли. Она не считалась нигде вообще. Вот. И для того, чтобы освоить, нам, значит, давали скорее, чтобы домики строили. Вот, в частности, я в Горано работала в это время, дали разрешение нам, 5 человекам, построить домик. Но как только Бендус узнала, что надо платить деньги за сварку,
за доски, которые мы купили, она отказалась. То есть это построилось за собственный счет. Вот. Ну почему, я не знаю, профсоюзы почему-то ушли. И база перешла в город. И вот к этому времени уже какой-то упадок начался, эти рушились домики. В это время началась Горбачевская перестройка, стали делать кооперативы. Ну и вот у нас тут тоже появился кооператив. Конечно, кооператив взялся за дело, потому что база была в упадке. Значит, электричество, наконец, стало настоящей на базе. Построили трансформаторную будку, стационарный туалет, базу, значит, огородили по-настоящему, взяли, ну, настоящих уже сторожей, то есть все уже пошло по такому, по большому счету, и в таком состоянии мы жили. Тем, кто вот разрушенные домики были, многим давали, бери, приводи его в порядок и живи. Сколько живи, я уже не знаю, наверное, отдельные договоры были, разговоры, но так было. Вот это было так до последнего времени.